Тернополян готують до війни. Що робити в разі воєнних дій в нашій області, пояснять всім бажаючим. Таке навчання проведуть військові та медичні фахівці міста. Зголошуватися на безкоштовне навчання на випадок воєнних дій у місті закликають тернополян. Мешканцям міста розкажуть, що робити в тій чи іншій критичній ситуації. Запрошують передусім чоловіків, але й жінкам на такі заняття двері відкриті. Вогнева підготовка, тактична підготовка, основи цивільного захисту і військово-медична підготовка. Ми розраховуємо, що за 20 годин, які ми спланували занять, я думаю, що ази тих чотирьох напрямків, які я озвучив, можна дати людям. Це буде на добровольчих засадах. Я рахую, що якщо то потребує мій досвід і досвід моїх викладачів, ми будемо надавати ту допомогу. Проходити навчання будуть на базі військової кафедри ТНЕУ, медичного університету і школи допризовної підготовки. Матеріали та викладачів для занять також залучать звідти. Проходити підготовку радять в першу чергу тим, хто забезпечує життєдіяльність міста. Це буде добровільно, але я вважаю, що всі працівники комунальних служб, всі працівники місцевого самоврядування повинні прийти в першу чергу, і тому що вони ті, хто має залишитися тут до останнього, в першу чергу робити, вживати всі заходи, які зв'язані з обороною міста. Тернополь є місця, які призначені для використання під бомбосховища, є спеціальні місця, які призначені для протирадіаційного укриття. Крім того, є місця, де має бути масове переховання людей. Це в основному є підвали житлових будівель. Якихось спеціальних бомбосховищ нарити на 200 тисяч населення – це не є реально. Але населенню треба розповісти, як правильно сповісти в тих чи інших діях. Аби розповісти населенню, як діяти під час військових дій, місцева влада готує спеціальні брошури. Їх розповсюдять усім тернополянам у поштовій скриньки. А записатися на військові заняття можна у холі міської ради.